31-річна киянка поспішала додому з роботи і навіть не звернула уваги, що слідом за нею у під'їзд зайшов незнайомець. Чоловік зачекав, доки відчиниться кабіна ліфта, і поїхав разом із жінкою. Вона навіть не здогадувалася, що поруч стояв розбійник-рецидивіст. Вражав дівчинки ножом і зняв з неї, виходить, ну, цепочку зняв, все остальное сама зняла. Щойно двері ліфта відчинилися, нападник стрімголов побіг до виходу пожежними сходами. З чужим добром у кишені розбійник кулею вибіг з під'їзду і кинувся тікати. А от жертва злочину не розгубилася. Жінка вийшла на балкон і щосили почала гукати на допомогу. І жінку таки почули. Випадкові перехожі кинулися наздоганяти зловмисника. Ніж він викинув у траву, а сам побіг до дитячого садка. І там вже мені почали тормозити. Мужик один затормозив, я положив це золото просто на асфальт. Питався далі біжати, і мені дівчинка за капюшон схватила. Втекти чоловікові не вдалося. Люди тримали нападника до приїзду поліції. Виявляється, що це вже не перша його зустріч з правоохоронцями. 29-річний киянин зізнався, що раніше судимий за скоєння крадіжки та розбою. За свою жагу до чужих прикрас розбійник може провести за ґратами до 7 років.